Вот это вот новый двигатель, то, что мы поменяли. Вот это вот двигатель, вот редуктор. Вот это вот старое все, что было. Вот это ограничитель скорости. Новая трасса. Ну, так же самое, как и ограничитель. Новая трасса здесь. Вот станция. Відтепер мешканці цього будинку безпечно та зручно підіймаються до верхніх поверхів. Старий ліфт був в аварійному стані і потребував ремонту. Це підтверджує електромеханік Кирило, який працює понад 15 років і є кваліфікованим спеціалістом. Чоловік запевняє, старі деталі потребували негайної заміни. Це все старе розібрати, відкрутити, відпілити, сварка порізати, поміняти. Оно все ж, ну, как все старое. Когда уже оно еле держится, то до чего не прикасайся, оно либо отваливается, либо что-то еще. Она уже срок годности прошла, им дается 35 лет, а дому уже 40 или 45, то есть оно уже больше на 10 лет прошло. Подібні ремонти потребують значних коштів. Мова йде про суми від 800 тисяч до 2 мільйонів гривень. Тому міська влада декілька місяців назад прийняла рішення, що на такі вартісні роботи, які об'єднані, можуть не зібрати кошти або там збирати декілька років, вони зменшили відсоток співфінансування до 10. І наразі капітальний ремонт ліфтового обладнання в будинках ОСББ та кооперативах проходять за програмою співфінансування. 10% збирає об'єднання, 90% дає міська рада. Ремонт зайняв тиждень. Мешканці будинку задоволені. Кажуть, нарешті ліфт не горкотить. Всі дякують, говорять, будьте здорові, спасибі, приходьте в гості. У Дніпровській міськраді нагадують, вже можна подавати заяви на ремонти за програмою співфінансування на наступний рік.